Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Слідство триває. У Рівному продовжують шукати тих, хто підробив рішення міськради про виділення землі. Нагадаємо, 4 особи незаконно заволоділи земельними ділянками на вулиці Ярослава Гашика. За результатами проведеного слідства спеціалісти вийшли на фірму, яка підробила документи та вилучила апаратуру. Подробиці дізнавались наші журналісти. Підробки рішень Рівнеради продовжують розслідувати. Нагадаємо, 4 особи незаконно заволоділи земельними ділянками на вулиці Ярослава Гашика. Їх ціна приблизно складає 1,5 мільйона гривень. Аби розібратися у ситуації і знайти тих, хто підробив документи, була створена спеціальна комісія і залучені фахівці. За певний період часу вони виявили фірму та вилучили апаратуру, на якій підробили рішення. Слідством зараз займається управління внутрішніх справ. Це слідчий відділ там знаходиться. Наскільки відомо, по їхній лінії це ведеться слідство на рівні проєктної організації, тієї, що виготовляла всі чи 4 проєкти рішень, проєкти документації на дані земельні ділянки. Одна земельна фірма, слідчі дії передбачують, і вони вилучили апаратуру, на якій друкувалися всі ці документи, всю цю оргтехніку було вилучено, було допит даних працівників цієї фірми. Як зазначають спеціалісти, на документах була печатка, зроблена за допомогою принтера, тобто підроблена. Також було всі копії документів людей, на яких оформлені цінні папери. Тому зараз ведеться судове слідство. Наш працівник, головний спеціаліст, юрист Андрієв, за дорученням керівництва, підготував позов, 4 позови, щодо скасування рішення про реєстрацію відповідних прав власності на земельну ділянку. В окружному суді розглядаються ці справи. Три судді. Спеціалісти розповідають, що невідомо, скільки триватиме слідство, але вони переконані, що землю у місто повернути треба обов'язково. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Незаконно встановлені гаражі на Вербовій знесли. Сьогодні у присутності спеціальної комісії та спецтехніки демонтували 9 черепашок. Як це відбувалося та як відреагували на це мешканці і власники гаражів – дивіться далі у сюжеті. Черепашки на Вербовій 46 знову демонтують. Нагадаємо, декілька місяців тому тут вже зносили гаражі. Більше 100 підписів зібрали мешканці, аби домогтися демонтажу незаконно встановлених споруд біля їхнього будинку. Але, як виявилося, з таким рішенням згідні не всі. Деякі мешканці проти та кажуть, що ці гаражі тут вже багато років і нікому не заважали. Я лично брав цей гараж 30 років назад, оце якраз зараз це, що зараз чіпляють, що його будуть зносити. І нікому вони там нічого не мішали ніколи. Чогось ніхто не обурювався, їх ставили оці, що в зеленій зоні стоять. То чомусь з першого разу починають забирати ті, що стоять на нормальний. Це спеціально зроблено для того, щоб тут машини стояли. Ну, понятно, що це може неправильно, що стоять черепашки. Ну, 20 років це було правильно. Чому зараз різко за одну неділю, за дві неділі це стало неправильно? Кому вони мішають, інтересно? Заступник міського голови Руслан Шевчук каже, що ці гаражі є незаконними спорудами, тому їх знесення відбувається у межах закону і має на це підстави. Рішення про знесення цих 20 гаражів було прийнято ще у жовтні. На сьогодні залишилось 12 незаконно встановлених гаражів, які ми настроєні знести. Сьогодні вже мешканці звернулись до нас і написали розписки 2 гаражів про те, що вони самі добровільно до понеділка приберуть гаражі. Ті власники гаражів, які добровільно не зносять, ми в примусовому порядку вивозимо на КТП. І власник гаража зможе з платою демонтажу, транспортування і зберігання забрати свій гараж з КТП або з тресту зеленого господарства. Деякі мешканці також обурені тим, що зараз більшість людей залишатимуть свої автомобілі біля під'їздів і проїхати буде важко. Тепер ці машини будуть також стояти по цьому. Коли треба буде чи скорий з комусь допомогти під'їхати, чи пожежний, як вона поїде, як там зараз вони будуть там стояти. Крім того, жителі кажуть, що гаражі демонтували, а нових спеціально відведених місць для автомобілів не виділили. Головний архітектор міста Сергій Семенець це пояснює так. Зараз у нас вже є нова тенденція. Да? Прийняли новий закон про користування багатоквартирними житловими будинками. Тобто мешканці самі повинні тепер брати в руки свою власність,
організовуватися, і вони мають уже право виділяти собі в постійне користування земельну ділянку під своє СББ, під свій будинок. І вже вони самі мають право повністю приймати рішення, як використовувати цю земельну ділянку. Як люди будуть опановувати таке нововведення та чи буде це на краще, покаже час. Любов Данчев, Вадим Друздюк, випуск новин. Про побоювання батьків після відновлення навчання у школах краю захворюваність на грип та ГРВІ не зросла, а навпаки зберігається стійка тенденція до зниження. Також фахівці зазначили, що сьогодні медзаклади краю готові до ймовірної наступної хвилі захворюваності і мають вдосталь необхідних препаратів. Область готова до нової, так як була, в принципі, готова до тієї. Грип не є якимось в цьому році незаурядним, чи ще якоюсь мірою. Просто, знову ж таки, говорю, питання не в грипові, питання не в готовності в області. Можливо, є питання в профілактичній медицині, це відформовості населення. Це є питання, і ми це питання піднімаємо і стараємося вирішити. Знову ж таки, наголошую, це говориться про те, що не займатися самолікуванням з першого виникнення симптомів. І тоді, бо від грипу не помирають, помирають від ускладнень, до яких приводиться грип. Оце, відповідно, в більшій мірі запущені вже стани. Значить, тому готовність повністю області є. Мало того, ми, так як на Україну була виділена гуманітарна допомога препаратами флю, хоча це не є панацея, але це як один із допоміжних засобів, який допомагає боротися з цим грипом. На нашу область також прийшла частина цього препарату. І ми, якщо аналізувати попередню цю хвилю, якщо не буде і слідуча хвиля, ми повністю до неї готові. Одне з найперших ОСББ Рівного почало врешті нормально працювати. У багатоповерхівці за адресою Фабрична, 24, об'єднання співвласників було створено більше 20 років тому. Проте за час існування в будинку фактично нічого не робилось. Тому трохи більше року мешканці вирішили на зборах поміняти управителя. В якому стані новий голова отримав будинок та що вдалося зробити – дивіться далі. ОСББ «Агава» 20 слишком років існувало фактично лише на папері, адже в будинку не проводилось ніяких ремонтів та благоустрою. Відповідно, і мешканці неохоче сплачували за квартплату. З часом такий стан справ в більшості набрид, і було прийнято рішення змінити керуючого ОСББ. Новий управитель Андрій Прищепа розповідає, роботи в будинку було чимало. Власними коштами об'єднання в будинку вже закрито багато питань, а за допомогою муніципальної програми нещодавно було встановлено тепловий лічильник. За рік злишком ми зробили капітальний ремонт системи водопостачання, встановили тепловий лічильник, навели трішки в під'їздах порядок, електрику так же само в перших двох під'їздах повністю зробили, зараз у третьому дороблюємо, поміняли квартирну розводку повністю. І, ви бачите, трошки зовні навели, входи поробили, корзинки сміттєві поставили, поперекривали, дахи поперекривали. На черзі ж ремонт, а точніше встановлення нових ліфтів у двох під'їздах, адже роками там, у ліфтових шахтах, знаходилось хіба що сміття. В одному під'їзді середньому у нас ліфти працюють, а в двох не працюють. І ми з мешканцями теж були збиралися, знайшли шляхи, так би сказати, додаткового фінансування. І хочемо цього року, якщо все буде нормально, запустити, звичайно, максимум два ліфта, але мінімум це один ліфт, щоб зробили. Яка вартість цього проєкту і по скільки, власне, з мешканців потрібно? Дивіться, минулого року ми збиралися, в залежності від площі, від 100 до 200 гривень з квартири. От, цьому році, на жаль, долар пішов і всі ціни пішли, тому вартість одного ліфта, Рівне ліфт подавало, було 420 тисяч гривень. Тому я не знаю, чи ми потягнемо два, один це остаточно. Це десь приблизно за підрахунками буде десь 250-300 гривень з квартири. Маючи досвід ведення перемовин з боржниками та заручившись підтримкою мешканців, Андрій Прищепа значно збільшив рівень проплат за квартплату. Ми зараз збираємо свої кошти, в ОСББ з боржниками працюємо дуже активно. Ми тільки за цей період, за ці які два місяці, заключили додатково 32 угоди реструктуризації боргів. І буквально в минулому місяці, в січні місяці, такий новорічний подарунок, написали 28 позовних
направлені до суду. То вже мешканці звертаються до такого, заключають договори реструктуризації. І все ж таки, мабуть, буде, я хочу сказати до мешканців, що виберемо 5, 8, 10 чоловік, які не платять, не реагують на ніякі ціло, і будемо подавати в суд. Таким чином, за трохи більше року в ОСББ вдалося підняти рівень проплат з 30 до 150%. Також цього року за кошти від квартплати, що йдуть на рахунок ОСББ, було закуплено 10 нових поштових скриньок і в планах провести капітальний ремонт в одному з під'їздів. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Кому заважають собачі відходи? Останнім часом мешканці нашого міста почали активно обговорювати недобросовісних власників чотирилапих, чиї домашні улюбленці під час вигулу залишають свої фекалії у дворах будинків, на дитячих майданчиках та інших громадських місцях. У Фейсбуці активісти навіть створили цілу групу, де пропонують ділитися думками та викладати фото, які викриватимуть власників, що не прибирають за своїми улюбленцями. Натомість господарі чотирилапих мають свою думку стосовно всіх зауважень. Хто має рацію та чого хочуть обидві сторони конфлікту, намагалися з'ясувати наші журналісти. Вони хочуть, аби їх подвір'я виглядали більш цивілізовано і втомилися від собачих відходів на кожному кроці. Мешканці будинку Струтинської 41 стали першими, хто публічно висловив своє обурення через власників собак, що вигулюють своїх домашніх улюбленців, але не прибирають за ними. Проблема, скоріш за все, власників самих собак, тому що вони не хочуть усвідомити, що це ж вони мають прибрати. В них таке враження, що їм всі повинні щось, повинні видати кульочки, повинні зробити їм ділянки, де вони будуть вигулювати своїх собак. Ми не проти собак, ми проти того, щоб вони загаджували територію. Тим більше, що на дитячих площадках і в школі, і дитячих на садочках гуляти з собаками не можна, але ж це ж не можна комусь доказати. Мешканка цього ж будинку, журналістка Людмила Савонькіна, свій протест висловила через соцмережі. У Фейсбуці вона створила відповідну групу «Рівне, зупинимо свинство власників собак», де закликає викладати фото недобросовісних господарів тварин. Група вже створила чималий резонанс у місті. Зараз в групі більше 200 людей, майже під 300. Є люди, які шукають виправдання, вони вважають, що потрібно або якісь пакетики випускати спеціальні, щоб підприємці цим зайнялися, щоб їм облаштовували майданчики. Хоча, якщо ви хочете майданчики, займіться цим, об'єднайтеся громадою і вимагайте у міської ради, так як це зробила жіночка на Ювілейному, де в парку Хімік обладнали такий майданчик. Тобто це має бути ініціатива від вас. Роман вигулює свого лабрадора у парковій зоні, розповідає, він як свідомий власник носить з собою пакети, аби прибирати за своїм домашнім улюбленцем. Чому собачі відходи нині спричинили такий резонанс у нашому місті, зрозуміти не може, але запевняє, більше проблем вбачає у бездомних псах, яких, ясна річ, ніхто не контролює. Є проблема бездомних собак. Вони так само, в них є життєві необхідності і потреби, які вони справляють у місті. І вони не дивляться, парк це чи не парк. Я розумію, що ми намагаємося йти якоюсь європейською дорогою, і це правильна історія, але її потрібно вирішувати не таким чином, її потрібно вирішувати, мабуть, на якомусь, по-перше, законодавчому рівні. Спокойся. Можливо, доносити цю культуру і етику вигулу собак людям не через Фейсбук, а створювати, можливо, якісь роз'яснювальні програми, волонтерські програми. Палкі суперечки між власниками собак та невдоволеними рівнянами поки точаться лише у соцмережах. І попри конфлікт інтересів, обидві сторони сходяться на тому, що в місті дійсно потрібно створити більше відповідних місць для вигулу собак і передбачити смітники, куди можна викидати фекалії. Не проти такої ініціативи міський голова, який сам, до речі, щоранку особисто вигулює свого пса. Я маю сам собаку, але на щастя я маю де вигулювати, бо живу на краю міста, але розумію, що не всім дає. Будь ласка, збираєте собі громадські слухання і кажете, хочемо тут зробити місце для вигула. Все інше ми візьмемо на себе. Знайдіть майданчик, якщо він по нормах підійде, ми огородимо, все зробимо. Заявляю на камеру, знаходите в своєму районі таке місце, узгоджене з іншими мешканцями, бо зараз вийде інша половина і буде категорично проти того. Узгоджуйте, візьміть на себе, демократія, вирішить питання. Фінансові видатки, я беру, гарантую, що вам буде все зроблено.
Цікаво, що Рівна рада, що в 2011 році затвердила цілий список правил утримання тварин у нашому місті. Серед пунктів для виконання – заборона вигулювати собак на дитячих майданчиках, територіях шкіл, садочків, при наявності на них дітей і проведенні масових заходів. Проте контролювати виконання цих постанов, схоже, нікому. У міськвиконкомі кажуть, прибирати за своїми домашніми улюбленцями можуть змусити штрафи, які поки ніхто не береться запроваджувати, сподіваючись, що європейський досвід рівняни все ж опанують добровільно і з часом. Ірина Мороз, Роман Шиконець, випуск новин. Хворих діток лікуватимуть по-новому. На Маргощанському іподромі, що на Дубенщині, планують проводити реабілітацію діток, котрі хворіють на церебральний параліч. На базі підприємства є все необхідне для занять з хворими на ДЦП дітьми. 12 породистих скакунів та персонал, що за ними доглядає. За підтримки місцевої влади також планують залучити до справи фахівців-реабілітологів. Питання переселення управління юстиції до приміщення колишньої санстанції вже розглядають депутати Рівної ради. Зокрема, його обговорили на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства та соціального захисту населення. Які ще питання обговорили депутати та представники профільних управлінь? Дивіться далі у сюжеті. Депутати Рівної ради почали розгляд питання щодо переселення управління юстиції в приміщення колишньої санстанції. На комісії з питань охорони здоров'я вирішили це питання відправити на довивчення через його спірний характер. З однієї сторони, там все-таки медицина профілактична, це санепідем, яка в стадії реформування. З другої сторони, там дійсно досить велике приміщення і, можливо, його і стоїло якось оптимізувати до роботи. Тому хотів би порекомендувати комісії перенесення до вивчення, при цьому комісійно виїхати на те приміщення і з двома сторонами подивитися це все. Також члени комісії відправили на довивчення і питання щодо міської програми фінансування громадських формувань охорони правопорядку, адже вважають за доречне фінансувати не одне окреме формування. Не було це під якусь одну, да, під одну конкретну. Знову ж таки, не треба принижувати роботу СОМа, тут мова нема, ну, але також сталося, що монополії у нас не має бути ні в місті, ніде. Якщо є ще громадські формування, які розвиваються і напрягають, я рекомендую все-таки перенести питання. Обговорили на засіданні і можливість збільшення грошової допомоги на лікування малозабезпеченим громадянам з 2 до 5 тисяч гривень. Сьогодні на комісію прийшов лист від управління фінансів, де прописано, що є така можливість, де в бюджеті передбачено біля 6 мільйонів резервного фонду, і в якому при тій кількості видачі допомог, які були в прошлому році, якщо буде така сама кількість, ми маємо можливість підняти цю одноразову допомогу до 5 тисяч. І просто-напросто, так як лист пройшов сьогодні, а в нас на сьогоднішній день було декілька десятків звернень про допомогу, то щоб цим людям не давати, згідно того положення, всього-навсього по 2 тисячі, а там людей величезні витратні були лікування, ми порекомендували перенести на розгляд слідуючої сесії, а на цій сесії затвердити підвищення мінімальної суми допомоги оцих з 2 до 5 тисяч. Владислава Стецюк, Роман Малінчук, випуск новин. Схід та Захід об'єднало мистецтво. Так художники з Японії, Росії та України презентували у Рівному виставку сучасної графіки «Новорічні орієнталії». Мешканці міста мали можливість познайомитися із творчістю зовсім іншого духу, оцінити естетику мінімалізму та умовність форми, які притаманні лише мистецтву Сходу. Чим ще дивували відвідувачів на виставці, розкажуть наші журналісти. Східна культура у рівненському баченні. Для створення своїх незвичних картин художниця Світлана Власа використовує лише папір та туш, а також пензлі, спеціально привезені з Китаю. Зі своїми глядачами вона воліє спілкуватися нереальним відображенням навколишнього світу на полотні, а напівнатяками. Рівненська художниця зазначає, мистецтво Сходу, яке вона займається вже майже 10 років, це вираження емоцій на зовсім іншому рівні. Ця серія називається «З життя комах». Тобто тут вона більш жартівлива. Тут можна в образах таких вгадати там жук-олень. І він теж не є статичним чи копією його форми. Це якийсь його образ, те, що ми відчуваємо, страх, можливо, хтось боїться жуків. Тут
Я абстрактно бачу, наприклад, жук, який застиг в кускові бурштину. Свої роботи на виставці представила ще одна рівненська художниця Наталія Ларіна. Розповідає, багато років напрацювала у стилі алегоричного реалізму, але коли досягла певного рівня у живописі, зрозуміла, що хоче зображувати світ по-іншому. Так і захопилася східним мистецтвом, яке тяжіє до мінімалізму та філософії у кожному мазку. Східне мистецтво від західного, напевно, тим і відрізняється, що от західне мистецтво більше сприймається як мистецтво зображення. І західний глядач сприймає схоже чи не схоже, вгадує він, що зображено чи ні. Трошечки культури, напевно, сприйняття східного не вистачає. Східне мистецтво – це не тільки мистецтво художника, це мистецтво глядача. Тобто митець запрошує до співавторства будь-якого глядача. Підтримати свою ученицю Наталію Ларіну, а також ближче познайомитися із східною культурою у рівненському виконанні прийшов і викладач місцевої дитячої художньої школи Анатолій Іваненко. Відмічає, східне мистецтво кардинально різниться від західного, однак воно досить різноманітне та оригінальне. І цю виставку рівнянам варто відвідати, і неодноразово. В неї теж досить такий тонкий смак, вишукані роботи, і чимось навіть по лаконічності вони схожі саме от східним мистецтвом, тому що тут немає такої поверхневої глибини, не накручено, як кажуть там всього, а зображені просто листочки, зображена якась гілочка. От. І цим можна милуватися, а воно якось споріднює японський живопис і графіку Ларіної. Тобто, як японці кажуть, що щаслива та людина, що може насолоджуватися голими деревами. Ініціатором створення такої, так би мовити, транснаціональної виставки виступила Світлана Власова. Присутні змогли побачити роботи не лише рівненських художників, а й митців з Японії та Росії. Мешканці міста зазначають, ця культурна подія стала символічним об'єднанням Заходу і Сходу. А наостанок для відвідувачів виставки художниці провели майстер-клас із техніки східної каліграфії. Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.